Лише на початку січня Сміри було запропоновано створити у місті освітній хаб. Були надані представництвом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні 25 ноутбуків, а місце, де оселиться цей простір, обирали спільно. Смілянська школа номер 11 є однією з найбільших у місті і знаходиться у центрі великого мікрорайону. Тож тут за 3 тижні старе приміщення гардеробу було переобладнано у 2 сучасних зручних кабінети. Були залучені кошти навчального закладу, міського бюджету та від благодійників. Заступник міського голови Тетяна Карло запевняє, все контролювала особисто. Ідея сама, Тетяна Анатольовна, була суперова. А була віра в те, що знаючи її характер, що вони зроблять. Що вони зроблять за такий термін? І отак такого не було, навіть підозри. Як вдалося облаштувати освітній хаб, приїхали оглянути представники Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Дівчата, я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте нас, освітян, і взагалі всю галузь, тому що ми отримували і школа в коробці, ми отримали пакети розвитку для дітей, для інклюзії. Я вам щиро-щиро дякую від всіх освітян міста, тому що це чудова знахідка, це така допомога і підтримка, ви собі не уявляєте. Тому, коли ми почули від Наталії Миколаївни, що ви погоджуєтеся і даєте таку можливість, і даєте такий поштовх, щоб ми зробили ось такий хаб, у нас переселенців більше, ніж 7 тисяч осіб. У закладах освіти, от, наприклад, у дошкільних закладах освіти 54 малечі дітей тільки. Тому це дуже класно, суперово, і це треба, щоб була така локація. І коли ми поспілкувалися з Наталією Миколаївною, з директором, ми взялися за це і сказали, що ми зробимо, підтримав міський голова. І це дуже-дуже класно, ми готові далі працювати. І тут буде разом і ось така локація, що це буде читальна зала, і тут буде бібліотека публічна наша. Тому це буде 2 в 1, ми будемо залучати і дорослих, і дітей до читання, перш за все. Це дуже важливо зараз. Ну, звичайно, і різні заходи, які там треба проводити. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ вже допоміг в технічному забезпеченні наповнення цього освітнього середовища. Представниці міжнародної організації обіцяють ще сприяти у діяльності хабу. Тут можуть скористатися комп'ютерами учні та вчителі з категорії ВПО, які не мають своїх домашніх ноутбуків чи інших гаджетів для дистанційного навчання. Сьогодні надважливим для ЮНІСЕФ є забезпечення безперервного доступу до освіти дітей. Тому по всій Україні ми починаємо відкриття освітніх хабів, які будуть спрямовані на те, щоб забезпечувати доступ тих дітей, які, на жаль, не можуть мати його через відсутність гаджетів, через відсутність підтримки вчителів. І тому сьогодні в Смілі ми плануємо до відкриття перший освітній хаб в Черкаській області, який буде слугувати цій меті. Тож, вже зовсім скоро перші відвідувачі зможуть скористатися послугами освітнього хабу в Смілянській школі номер 11. І в самому закладі навчається велика кількість учнів з числа внутрішньопереміщених осіб, що є цільовою аудиторією таких освітніх осередків. Відкриття простору відбудеться приблизно за тиждень.